тут що не видно, що трапилося, як він з крайнього правого ряду розвертається. Та я не швидко їхав. Намагався, там зустрічна була, або в лоб треба було вбити другу машину, або вже цю вже в'їжджати. Ну, Ланус вдарив мене. Ми стояли, ми повертали, включали поворот, повертали, а він їхав з великою швидкістю і мене вдарив в цю.